Я не спеціаліст з монтажу сонячних панелей, але якби ним був і мені показали б такий дах, то, скоріш за все, я б щось вигадав, щоб відмовитись від такої роботи. Але ми взяли і все зробили своїми руками та ногами. Сьогодні ми розкажемо нашу історію встановлення сонячних панелей на старий дах. Поділимось досвідом. Чи можна взагалі встановлювати самому без спеціалістів? Чи витримає вагу та вітрове навантаження наш дах? А що стало з нашим дахом та сонячними панелями спустя 2 роки? Розкажемо, що робили, коли неможливо було попасти в обрешітку та крокови. І чи не потріскався шифер під час сверління. Та, звісно, порахуємо, скільки коштували кріплення окремо від панелей. Та все разом. Крокви тонкі, криві, місцями гнилі. Місцями в ці крокви навіть нічого не можна закрутити фізично. Тут, де фронтон, де на панелі та дах діє максимальне навантаження від вітру, тут крокви взагалі немає. Окрім поганого даху, в нас були ще інші страхи. Мій головний страх, що я дуже боюсь висоти. Я взагалі не знала, чи зможу залізти на той дах, не те, щоб там якісь панелі встановлювати. А я турбувався, чи зможемо ми підняти панелі та не порозбивати їх на півдороги. До речі, це одна з причин, чому ми взяли панелі на 440 Вт, а не більшого розміру. Бо наші важать всього 21,5 кг. Як бачите, у нас все вийшло. І як виявилось, це було не складно, і майже зовсім не страшно. Це наш проєкт. Тут основні нотатки та ескіз креслення конструкції згідно документації до наших панелей. Ми кріпили панелі в зонах, при яких вони можуть витримувати максимальне вітрове та снігове навантаження при заданому куті. Обов'язково дивіться документацію та інструкцію з монтажу до ваших панелей перед встановленням. Що тут ще цікаво? Крок між точками кріплень. Щоб його визначити, є 3 варіанти. Перший – зробити інженерний розрахунок, виходячи з вітрового та снігового навантаження, жорсткості профілю та нахилу вашого даху. Для нашого даху сенсу від цього небагато. Другий варіант – використовувати онлайн-калькулятор. Безкоштовних я, на жаль, не знайшов. Ну і третій – використовувати емпіричні значення кроку точок кріплення, які надають виробники профілю. Для нашого оцинкованого профілю товщиною 1,5 мм зазвичай виробники вказують щось біля 1 метру. Суто конструктивно для нашої довжини профілю найкращий варіант був 5 точок на профіль. Це хоч і більше, ніж вказують виробники, але, по-перше, в нас невеликі панелі, а по-друге, так кожна точка кріплення потрапляла у верхній гребень шиферу. Центральна точка потрапляла в місце з'єднування профілів, що в цілому підвищувало жорсткість. Ну і притискачі панелей не потрапляли під точки кріплень, бо ми кріпили профіль напряму без пластин. Геометрія даху жахлива. Перепад висоти в верхній точці даху та його середині десь 400 мм. Тож про будь-яке встановлення по рівню мови взагалі не йшло. Наша задача – встановити хоча б візуально рівно. Визначаємо першу точку – це верхня найвища. Відступаємо згідно нашої схеми, відмічаємо другу. Свердлимо. Щоб не розколоти шифер, свердлимо без удару. Майте на увазі, що шифер – токсичний матеріал. Використовуйте захист або обезпилюйте водою. Що робити, якщо зробили зайвий отвір? Заклеїте бітумною стрічкою. Ми взагалі на цій кролі постійно щось заклеюємо. Щоб не розколоти обрешітку чи крокви, в них теж треба просверлити отвори. В нашому випадку крокви дуже слабкі, а обрешітка майже відсутня. Ми навіть не намагалися в них попасти. А вже по факту, в залежності де вийшов отвір, робили підкладки та перемички з обрізків дошки в підкровельному просторі і теж їх засверлювали. Зрештою, це зробило дах навіть жорсткіше. Закручуємо гвинт шурупи і натягуємо на них маяк. І по маяку монтуємо всі інші шпильки. Також по маяку вирівнюємо опорні гайки в площину. На них лягає профіль. Бо профіль кріпимо без пластин, а одразу одягаємо його в перфоровані отвори. Це трохи довше, але вирішили зекономити. У місці з'єднання профілів один край профілю разом з з'єднуючим профілем тримає гвинт шуруп. Інший край профілю стягуємо болтами. Звісно, з першого разу не вдалося потрапити шпильками у отвори. Розвернули, поміняли місцями і все стало. Коли змонтували профіль, це вже більша частина роботи. Залишилося тільки підняти та притиснути панелі. Піднімали панелі в декілька етапів, з постійними паузами, щоб Ліза могла відпочити. Процес нескладний. Клали панель на профіль, Ліза підтримувала, а я закручував 4 болти. Але майте на увазі, коли будете монтувати панелі, краще одразу підключати коннектори згідно схеми, бо після монтажу панелей дотягнутися до коннекторів досить складно. Але я потім дотягувався і, напевно, ще не раз буду туди підлазити. Та
той день нам пощастило з вітром. Дні були безвітряними, хоча це була осінь і зазвичай осінь у нас дме. На всю роботу пішло 3 дні. З них 2 дні пішло на монтаж профілю та укріплення решітки. Це саме складна частина. І по суті це було 80% роботи. Щоб підняти та прикрутити 4 панелі, ми витратили десь півдня. Декілька слів про підключення. На той момент у 2024 році, коли ми поставили панель, у нас ще не було акумулятору. Тому, щоб перевірити панелі та не сидіти під час блекаутів без світла, ми тимчасово підключили одну панель до контролера, який у нас, на щастя, на той момент вже був. Контролер до автомобільного свинцового АКБ, і вже заряд з АКБ брала маленька станція EcoFlow River 2. Напряму такі великі панелі вона не підтримує. Така аварійна система енергоживлення рятувала нас від блекаутів цілих 1,5 роки. Уважні глядачі могли помітити, що ми поки не змонтували заземлення. Згідно правил улаштування електроустановок, заземлення є обов'язковим. Конкретно в нашій станції інвертор не є гібридним. Він звичайний автомобільний, який не підключений до мережі 220. А панелі підключені по схемі 2 паралельні групи з 2 послідовних, тобто напруга не перевищує 78 вольт. Тому ми змонтуємо заземлення на наступному етапі. Зараз відсутність заземлення – це в першу чергу небезпека для контролера через статичну напругу від тертя вітру об скло панелей та наведена перенапруга від удару блискавки поруч для всього ланцюгу обладнання. Скільки коштували панелі та кріплення? 4 сонячні панелі з доставкою обійшлося 346 євро. Ми купували сонячні панелі на складі у своєму місті в Одесі, і вартість доставки була 33 євро. Направляючий профіль та з'єднувальний профіль з комплектом болтових з'єднань знайшли напряму у виробника. У нього також були притиски для панелей по гарній ціні. Гвинт-шурупи взяли на OLX у своєму місці. За весь комплект кріплень з доставкою ми заплатили 60 євро. Ви можете поставити на паузу і ознайомитись з нашим кошторисом детально. Панелі стоять вже 2 роки. Що помітила? Що з часом пластикові частини в притисках почали руйнуватися під дією ультрафіолету. А також притиски на крайніх панелях трохи послабли через теплове коливання, хоч ми і затискали приблизно з рекомендованим моментом. Думаю, це через те, що наші притиски були без гроверів. Додамо гровери і подивимось, що буде через рік. За ці 2 роки було декілька штормів. Наприклад, у квітні ураган зламав нам навіс над входом в будинок, але панелі все витримали. Іноді здається, що тепер панелі тримають наш дах, а не навпаки. А якщо без жартів, то насправді так і є. Бо раніше при сильному штормі ми чули, як шифер стрибає від вітру і стукає всю ніч. Але зараз під панелями дах став навіть жорсткіше, і це відчувається. Тож, якщо у вас старий дах, старий шифер... Ми сподіваємося, що змогли вас надихнути і показати, що це все не складно. Якщо було корисно, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не загубити нові відео. І також в коментарях напишіть, які були у вас страхи і що виявилося самим складним. Дякуємо за перегляд і до зустрічі! Якщо було корисно, ставте лайк. Ах, мені жарко. Якщо було корисно, ставте лайк. Якщо було корисно, ставте лайк. Просто не видавлюйте.